Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 7 серпня. Сьогодні у випуску. У справі за фактом вбивства Анатолія Жука є спроба фальсифікації доказів із боку поліції. Така версія адвоката вдови загиблого. На Сумщині не вірять в медичну реформу. Лише п'ята частина жителів регіону підписали угоди з лікарями. Сумка Кемп – молодіжна країна, де виховують молодих лідерів, вдруге відкрилася на Краснопільщині. Про фальсифікацію доказів у справі вбивства Анатолія Жука заявив під час прес-конференції Анатолій Романюк, адвокат вдови Анатолія Жука Анни Жук. Захисник посилається на свої джерела у поліції і попереджає – уважно слідкуватиме за ходом розслідування вбивства. Говорить, його клієнтка готова до співпраці зі слідством. Проте публічно виступати та проходити перевірку на поліграфі їй не дозволяє стан здоров'я. Анна Жук відповість на всі питання журналістів. Такий анонс прес-конференції зібрав чимало людей. Втім, замість дружини вбитого Анатолія Жука в залі її адвокат. Дану прес-конференцію організувала дійсно Жук Анна Ігорівна. Але я, як її представник, відмовив її від участі в цій прес-конференції з однією метою, щоб не нашкодити ні їй і щоб не нашкодити тому досудовому розслідуванню, яке на даний час проводиться за фактом вбивства Жука Анатолія Володимировича. На початку адвокат нагадав про події вечора 2 серпня та спростував припущення про те, що нібито Анна Жук є головною підозрюваною у справі вбивства її чоловіка. Зразу хочу сказати, що це неправда. Жук Анна Ігорівна не має статусу підозрюваної. Але, не дивлячись на це, мною сьогодні було подано скаргу до прокуратури Сумської області за незаконне її утримання з 3 години ночі до 17 години вечора 3 серпня 2018 року. Захисник говорить, у поліцейському відділку з вдовою Анатолія Жука не проводили жодних слідчих дій, а його, адвоката, не допускали до підзахисної більше 40 хвилин. Запевняє, що загалом працівники поліції не відходили від неї майже 15 годин. Бо навіть в туалет вона самостійно ходити не могла, її завжди супроводжували працівники поліції. Їй внушали, що саме вона скоїла це вбивство. Внушали, я вам скажу, досить непорядними і, саме головне, незаконними методами. Анатолій Романюк підкреслює, він не проти, аби слідство розглядало всі ймовірні версії, проте виключно у рамках, визначених законом. Його клієнтка від органів досудового розслідування не переховується і готова на співпрацю зі слідством. Чого застерігає адвокат, не скажеш про правоохоронців. Для слідства, як я вважаю, побутова версія вбивства сама зручна. І зручна в тій частині, що от є особа, особа має проблеми з здоров'ям, які не пов'язані з вживанням наркотичних засобів. Це теж чутки. Зі слів мого джерела, працівники правоохоронних органів витерли пістолет, який був вилучений з місця події, в одяг Жук Анни Ігорівни. Робиться це з одною метою, щоб дати формальні підстави для її затримання, а в подальшому із застосуванням фізичного, психічного насилля, довести її до самогубства, щоб потім закрити кримінальне провадження у зв'язку із смертю підозрюваного. Анатолій Романюк говорить, його насторожує той факт, що на пістолеті, з якого застрелили Анатолія Жука, немає відбитків пальців. У жодної з осіб, яких викликали до поліцейського відділку вночі 3 серпня, їх теж не брали. Досудове слідство зацікавили лише біологічні зразки для проведення експертиз. Я боюся, як захисник, фальшування доказів для того, щоб створити ці штучні докази в підтвердження вини саме Жук Анни Ігорівни. Тому і прошу вас розголосу цього питання. Адвокат нагадує, що умисне вбивство згідно статті 115 КПК кваліфікується як особливо тяжкий злочин. І при будь-яких діях, навіть з людиною, що не має статусу підозрюваної, обов'язкова участь адвоката. Бо в подальшому ці докази будуть визнані судом неналежними і недопустимими. Щодо перевірки на поліграфі детекторів брехні, її, за інформацією адвоката, Анна Жук поки що не пройшла через стан здоров'я. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ.
Службове розслідування розставить всі крапки над «і». Так прокоментували позицію адвоката вдови вбитого Анатолія Жука в Головному управлінні Нацполіції в Сумській області. На прес-конференції адвокат звинуватив працівників поліції у неправомірних діях. Головним управлінням Національної поліції в Сумській області призначено службове розслідування. На даний час опитуються співробітники поліції, які приймали безпосередню участь в розкритті даного злочину. Смертельна вода. За останню добу в Україні потонула 21 людина. Із них 5 – це діти. Сумну статистику подають і в обласному управлінні Державної служби із надзвичайних ситуацій. Із початку року на водоймах Сумщини загинуло 33 людей, із них 6 упродовж цього тижня. Головною причиною називають легковажність відпочивальників, які нехтують правилами безпеки під час відпочинку біля водойм. В період літньої спеки люди шукають прохолоди і порятунку від палючого сонця біля річок та озер. Проте статистика загибелі на воді свідчить – не всі знають, що такий відпочинок потребує особливої обережності. Упродовж тижня на водних об'єктах області потонуло 6 людей. Трагедії сталися у Путильському, Сумському, Роменському, Кроловецькому, Глухівському та Охридському районах. Вік загиблих – від 31 до 52 років. Обставини нещасних випадків з'ясовують правоохоронці. Загалом, з початку року на водних об'єктах Сумщини загинуло 33 людини. Рятувальники нагадують, щоб запобігти нещасним випадкам, у жодному разі не заходьте у воду в нетверезому стані. Не купайтесь в незнайомих і в необладнаних для цього місцях. Не запливайте занадто далеко від берега та в жодному разі не залишайте без нагляду дітей. Порушення саме цих основних вимог безпеки і призводить до трагедій. За матеріалами Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Сумській області – АТВ. Без городу, без землі важко звести кінці з кінцями. Сумчани нарікають на дорожнечу продуктів у магазинах і говорять, власні овочі і фрукти із дачі або невеличкого городу – це суттєва допомога родинному бюджету. Що вирощують і чим власний город чи сад допомагає людям – далі у рубриці «Запитання дня». Нема нічого. Тому що вже в моєму возрасті треба собі уділяти внимание, а не саду. Мене виручають мої подруги, коли все з'являється, я їжу к ним. Вони мене угощають. Да. Так, звісно, це велике підспор'я. Виручають людей. Що вирощуємо? Помідори, кабачки. І дерева для душі. Та мало користі, сьогодні такі ціни ж. Нема за чим ганятись. А так вийшов свіже повітря. Був колись, да, і город був, і дача була. А тепер уже возраст не той, нічого, вже все оставили. А, конечно, важкувато. На городі все своє. І картошечка, і цибулька, і морковочка, і все, що передаєте, все. Важко, важко. Без земельки важко прожити в наше время. Дуже ціни ж високі, дуже високі. По магазинам і на ринку скрізь все невозможно людям жити. Вирощуємо помідори, кілька сотень штук садимо. Вот. Ну, перець горький, болгарський. Ви знаєте, тут діло, в общем-то, не зовсім в економії, тому що ми їздимо туди на машині, ну, 15 кілометрів туди і стільки вже обратно. Скільки, ну, час можна проводити? У нас хороший літній домик. Головне те, що там є можливість бути на природі, віддихнути. Ми не вирощуємо нічого, у нас там бабушка вирощує все. Картоплю, моркву. Все, все. Помідори, гірки, все. Ну, купити його дорого, а виростити самому. У нас бабушка просто, їй нравиться. Так що хай. Ну, для душі, так. Да. В принципі, так. Да. Прийшов, помідорчик сорвав, там, огурчик під 100 грам, там, так, ну, в принципі, так. Да. А якщо брати, щоб обогатитися, ну, на городі сильно не обогатишся. Все у нас є. Ну, не хочу. Ні, нема. У мене село є, я в селі вирос, так що там все. Ніяк без нього. Ніяк, тому що дуже туго без нього. Без городу, без села, без дуже все дорого. Так що отак от. Ну, звичайно. І так і кошти допомагає. І насолоду від зелені, від праці, від краси, які там не тільки живо, чи ще й квіти садимо і все. Ну, ми народ
такий, що нам треба, щоб була земля. І для душі, і для користі, і для тіла, для всього. І фітнес дополнительний. Я зимою на 20 кг ще була. Ще... Труд! Медична реформа на Сумщині просувається досить повільно. Лише п'ята частина мешканців області підписали декларації з лікарями. А це один із найгірших показників по Україні. Чого чекають жителі Сумщини від медичної реформи і чи уклали вже угоду зі своїм сімейним лікарем – дивіться далі. Те, що медицина в Україні потребує змін, переконані майже всі, хто зголосився дати коментар з цього приводу. Сумчани говорять, очікують від оновленої системи охорони здоров'я поліпшення якості обслуговування, припинення поборів у лікувальних закладах, хочуть бути впевнені в тому, що в разі хвороби отримають належне лікування і необхідні препарати. Саме я не підписала, але дітей зараз я до сімейного лікаря записала, на себе не вистачає часу. Що я можу сказати по поводу реформи? Я ж не знаю, як вона працюватиме. Те, що у них задумка, як у європейців, то може і добре, а як воно працюватиме, я не знаю. А з лікарем підписала, тому що син працює на госпідприємстві, і якщо навіть викликати лікаря, то треба ж буде, повинен бути больничний, а так я не знаю. Поміж тим, ентузіазм щодо нововведень в сфері охорони здоров'я поділяють не всі. Підписувати декларації з лікарями не поспішають. Це непогане діло, тільки не для нашого государства. Тому що вічно не вистачає грошей, нема ще комп'ютерів в Сумах, у п'ятій поліклініці так і ще вони нічого не можуть оприділитися. Ну, виписують, звісно, саме вони дорогі лікарства, а ці вже дешеві, вони вже ніяк для людей не підходять. Тому що і організм вже такий в нас, і така наша кліматична обстановка негодня. Ну, я хочу сказати, що, звісно, б треба краще було б, щоб... лікування для людей, особливо котрим уже за 50, то це таке. Так що не годиться діло наше, медицина. Мама осталась в селі жити одна, і у неї, виходить, врач один на 5 сіл. В селі отримати професіональну медицинську допомогу взагалі невозможно. Молоді професіональні медики уїжджають за границю, куди-либо уїжджають, тому що їм теж потрібно содержати свої сім'ї, потрібно кормити своїх дітей. Я дуже з недовір'ям відношусь до цієї реформи. Декларацію я не підписувала і боюсь, тому що я не знаю, що там. Що там в декларації, що нам обіцяють, як це все буде. За покрытым раком. Это не реформа. Эта тема настолько больная, особенно, наверное, для людей моего возраста, для пенсионеров. Я считаю, что новшество, которое вводит госпожа Супрун, это окончательно развалит нашу медицину. И ее медицинская реформа, я считаю, несовершенна, поскольку врачей делают торгашами. Я декларацию не подписывала. Я однажды пришла в поликлинику, я посмотрела, что там творится такой хаос, никто ничего не знает. А так получается, что ни лечиться мы не можем, ни мы, ни люди работающие, наверное, такие, как вы, не могут себе позволить заплатить такую огромную сумму за операции, которую нам огласила госпожа Супрун. Різко критикують медичну реформу партійці опозиційного блоку. На їх думку, нововведення матимуть негативний вплив на вітчизняну систему охорони здоров'я. Та в першу чергу загрожують знищенням лікувальних закладів у невеликих населених пунктах, де найбільше бракує лікарів, оскільки тамтешні фахівці вже шукають кращої долі за кордоном. Вихід просто один. Нужно вводити класичну страхову медицинское страхование. Как это сделано во всем мире? Когда за работника платит работодатель, а за пенсионера и ребенка платит государство. Эти предложения были направлены фракцией оппозиционного блока Верховной Раде, но власть их не спешит рассматривать. Депутат Сумської обласної ради Олександр Стрельченко переконує, він та його однопартійці докладуть всіх зусиль, щоб зупинити медичну реформу Уляни Супрун. Оскільки вважає, в тому вигляді, як вона є зараз, реформа призведе до винищення українців. Андрій Бережний, Руслан Павлов, АТВ. Сплави на байдарках, спортивні ігри, політичні дебати та вибори президента. На Сумщині вдруге відкрили триденний табір «Сумка-кемп». Міні-країну представники громадської організації «Батьківщина молода» організували поблизу села Грунівка, що у Краснопільському районі, а до участі запросили усіх бажаючих. Про день у молодіжному таборі «Сумка-кемп» – матеріал наших кореспондентів. До молодіжного табору «Сумка-кемп» поблизу села Грунівка Краснопільського району на триденний відпочинок з'їхалися майже 40 учасників із Сумщини, а також Київської та Харківської областей.
Батьківщина «Молода всеукраїнська» проводить такі таборування в різних регіонах, зокрема в Одеській проводиться, в Черкасах, в Хмельницькій області. І ми вже також другий рік проводимо таке таборування. Тут дуже гарна природа, краєвиди хороші, і місце підходить для того, щоб таку кількість людей поселити. Тут, на березі Псла, в імпровізованому містечку облаштували все, що необхідно для життя. Намети, їдальня, зони для ігор та відпочинку, душові та, звісно ж, кухня. У нас взагалі є відповідальні люди, які працюють на кухні, які відповідальні за сам процес готування. Також у нас розподілені ще з початку таборування чергові по 2-3 людини, яка під час кожного прийому їжі допомагає тут чи щось там нарізати, чи готувати. Ну, все в такій дружній атмосфері, все в дружній обстановці. Сніданки, обіди та вечері готують на вогнищі. Так, говорять кухарі, значно смачніше. Сьогодні у нас макарони майже по-флотськи. Як це майже? А замість фаршу ми використовуємо в даній страві сосисочки. Протушені за очами, смачно пригощаємо людей для того, щоб, розуміючи те, що ми на природі, свіже повітря для підтримки сил. Такий у нас перекусик. Всі здорові, всі накормлені, всі щасливі. А щоб гості табору почувалися по-справжньому здоровими та щасливими, для них організували різноманітне спортивне дозвілля. На вибір страйкбол, волейбол, теніс, навіть угорський футбол, де за м'ячем бігати доведеться ось у таких спеціальних хендмейд окулярах із пластикових стаканчиків. Вони ще не знають, це сюрприз. Я думаю, що вони будуть просто в шоці. Улюблене заняття, говорять учасники сплави, на байдарках. І місце тут на Пслі підходить якнайкраще, і погода чудова. Ми пливемо отсюда от, і просто прямо в одну сторону. Тобто, смотримо, там хто-то устал, должен бути заключаючий, тот, хто в началі стартує. Ну, тобто, працюємо в команді. Лагер дуже хороший, дуже крутий, мені дуже подобається тут знаходитися. Я ніколи не приймав участь в подобному роді лагерях. Спасибо організаторам, лучше, просто молодці. Поруч із розвагами та обідом для учасників молодіжного табору «Сумка Кемп» проводять суспільно-політичні ігри та дебати. Організовують вибори президента табору, моделюють роботу міської ради, під час якої юнаки та дівчата можуть проявити свої управлінські якості та перейняти досвід у дорослих колег та друзів. Це чудово. Я скажу, що дивлячись якраз на суспільний договір Юлії Володимирівни Тимошенко, тут я, в якому вона якраз одну з перших таких щабелів віддає молоді, їх розвитку, їх участі в розбудові країни, це чудово. І я думаю, що якнайбільше молоді буде залучатися до цієї доброї справи, яку започаткувала Батьківщина молода Сумщини. Після триденного відпочинку на Сумщині члени громадської організації «Батьківщина молода» збираються на всеукраїнське таборування, яке пройде у Каневі. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ. А на цю годину у мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі дивіться прогноз погоди. Залишайтеся із АТВ.